У Слов'янську затримали двох братів громадян Вірменії, які вимагали у місцевого жителя неіснуючий борг. Про це повідомляє прес-служба Донецької обласної прокуратури. У жовтні цього року мешканець Слов'янська попросив двох знайомих розібратися з колишнім робітником, який був винен йому 300 гривень. Проте чоловіки, начебто за вирішенням цього питання, почали вимагати у замовника гроші. За незгоду оплачувати їх допомогу, зловмисники двічі вивозили потерпілого до лісосмуги, де погрожували йому фізичною розправою. Побоюючись за своє життя, потерпілий неодноразово віддавав гроші вимагателям. Їх затримали під час одержання чергової суми. Всього вони отримали від потерпілого 65 тисяч гривень. Обом зловмисникам повідомлено про підозру вчинення кримінального правопорушення. Їм загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.